У Болгарії було зафіксовано переміщення самохідних артилерійських установок 2С1 Гоздика, які були зняті зі зберігання. Болгарський фотограф Цветан Олександров опублікував знімки, на яких видно переміщення значної кількості бронемашин БРДМ-2. Зберігані в досить сприятливих умовах, розконсервовані артилерійські установки 2С1 Гвоздика залишилися у хорошому стані. З іншого боку, бронемашини БРДМ-2 мають зношений вигляд і, ймовірно, вимагатимуть значного відновлення. Крім того, з БРДМ-2 були зняті кулемети. Цветан Олександров зазначив, що знімки були зроблені у місті Новий Іскер у міській області Софії. Він вважає, що військова техніка призначена для українських збройних сил. САУ-2С1 «Гвоздика» були виготовлені у Радянському Союзі з 1971 року і також випускалися за ліцензією в Польщі з 1971 року і в Болгарії з 1979 року. Бронемашини БРДМ-2 були введені на озброєння ще у 1962 році і мають великокаліберний кулемет КПВТ та спарений кулемет ПКТ у баштовій установці. Нещодавно стало відомо, що значна частина зброї, виробленої в Болгарії, надходить до України. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.